Випробування витримують гідно. Антитанкових військ відповідні зміни до закону внесли лише торік. Відтепер у жінок і чоловіків рівні права на військовій службі. Видно, що старий. Випробування проходить на рівні з хлопцями. Запевняє, не страшно, а навіть цікаво. Камера працює. Я виймав зброю, стрибнувся. Вперед! Нічого страшного, зате живі. Випробування на смузі перешкод не з легких. Залізти на 10-метрові сходи, пробігти дерев'яною колодою, проповзти задимленою трубою. Навколо вибухи, вогонь та стрілянина. П'ятьох курсанток танкового інституту такі умови не лякають. О, ми проходили, саме більше, напевно, було важче проходити от саме трубу, бо там був дим і було важко дихати. Чому ми були в противогазах, але важко. Це одна складність була, так все просто. Звільнити Україну, а за умови війни стать не має жодного значення. Я тут для того, аби отримати враження, що роблять українці і що тут робить команда Лендкому для підтримки національної оцінки. Що я побачив тут, це дійсно професійну команду. Вони працюють дуже-дуже фахово та дуже прискіпливо, що є надзвичайно важливим. Щоб виконати поставлену задачу, потрібно, щоб був екіпаж в повній готовності, в повному комплекті. Водій, хімік і старші машини. На даний момент ми розвернули два прямих трансбойда і пістолет для самообробки. Після процесу зараження техніки, коли вона вже дійде до останнього пункту, буде подана команда з незараження, самообробка. Ми себе знезаражуємо і їдемо на чисту територію. Тоді ми можемо знімати з себе спецзахист. Це вже телефон дзвонить. Нормальний кадр, так? Цю десеньку одягаємо його на обличчя. Вийди, пробуємо. Добре, готовий. І повний убір на себе. Ти газ за... Які взагалі нормативи одягання цих костюмів? На п'ятірку в такому вигляді одягаються на за 3 хвилини, на четвірку за 3.20 і на трійку за 4 хвилини. Меня зовут Яна Гребенюк, я... Что мне еще сказать? Класс.
10 класс. Ну, сейчас это актуальный вопрос, потому что все мы знаем, что происходит на территории как бы Украины, и не дай бог что, нужно уметь.